Катерина вийшла на акцію «Не мовчи, полон вбиває» з прапором 501-го батальйону 36-ї бригади морської піхоти. Саме в цьому підрозділі служив її батько – захисник Маріуполя. Мій тато взагалі дуже відповідальна людина. Він завжди в усьому нас підтримував, завжди робив все можливе для того, щоб у нас, в його дітей, в його родини все було добре. Каже, коли почалася повномасштабна війна, він, не роздумуючи, пішов на фронт. Він потрапив у квітні 2022 року, ще в березні з ним зник зв'язок, і тоді я навіть не допускала думки, що з ним щось може статися, що він потрапить у полон. Я просто була впевнена, що він тримається. Дізналися ми випадково в соцмережах. Після цього зверталися скрізь, куди тільки можливо, і поки що ніяких результатів. Тетяна каже, по можливості старається виходити на подібні заходи, чекає з полону племінника. Пішов добровольцем з самого початку, хоч у нього дружина була на останньому місяці вагітності. Народився у нього син Візньов, вже 2 роки, він його не бачив. Чекає його додому. Останній крайній раз розмовляли ще 25 марта, а потім він потрапив в полон. Зараз відомо, що він там у пеклі, в Мордовії. Ми всі його чекаємо, любимо. В Мордовії перебуває ще один військовий Юрій. Розповідає його мати Наталія. Про це дізналася від його побратима. Подзвонив Саша, казав, я з вашим Юрою був у полоні. Я листи писала, ніякої не відповіді, ні дзвінка, нічого ніколи не було. Ще одна місцева жителька Катерина каже, її чоловік, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, востаннє виходив на зв'язок 24 квітня 2022 року. Через тиждень мені повідомили, що він взагалі загинув. Ми не знали, що робити, до кого звертатися, тому що ми не мали ніякого підтвердження ні того, що він живий, ні того, що він дійсно загинув. І десь через декілька тижнів ми дізналися, що він дійсно перебуває в російському полоні, він був поранений. Комітет Червоного Хреста одразу підтвердив десь через декілька місяців, що він дійсно перебуває на території Російської Федерації. Каже, впевнена, що ще зможе обійняти свого чоловіка. Чоловік мужній. Я думаю, що він повинен там все витримати. Він знає, що тут його чекають рідні, що чекають його побратими, що чекаю його я, його сім'я. Я сподіваюся, що він про це пам'ятає, і це дійсно надає йому там сил. Тому що ми кожен день молимось про нього і про всіх побратимів його, про всіх наших хлопців-захисників. Ми всіх чекаємо додому якомога швидше. На захід прийшли приблизно 250 людей, повідомив кореспондентам Суспільного начальник сектору превентивної комунікації Національної поліції Михайло Морозов. Порушень громадського порядку не виявлено. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.